Український ПЕН об'єднує письменників, журналістів, правозахисників та менеджерів галузі культури. Літературно-волонтерські поїздки регіонами країни – один з багатьох проєктів, які реалізуються цією командою. Його розпочали ще у червні минулого року. В пріоритеті – відвідування деокупованих та прифронтових територій України. Привозити туди гуманітарну допомогу, привозити книжки постраждалим бібліотекам, допомагати нашим військовим також. І зараз це вже наша 15-та поїздка з червня минулого року. Ми приїхали на Миколаївщину вперше, а в Миколаїв вже вдруге в рамках цього проєкту. Цього разу разом з літературно-волонтерською командою на Миколаївщину завітали двоє дитячих письменників – Іван Андрусяк і Катерина Єгорушкіна, а також письменниця Марина Гримич, поетка Марина Пономаренко та літературна перекладачка Анна Вовченко. Ми запрошуємо команду, ми пишемо нашим авторам, хто може в такі-то дати поїхати в такому-то напрямку. І таким чином збираємо команду. Ми маємо пен-бус, який вміщує 9 людей. І відповідно ми можемо взяти 9 людей, не більше. Ось, і вже якось хтось може, хтось не може. І таким чином обираємо команду. Під час поїздок Україною група надає допомогу бібліотекам, які постраждали внаслідок бойових дій. Так, український ПЕН вже встиг розвести понад 12 тисяч книжок. Також ми вже підтримували бібліотеки Миколаївщини. В цьому році ми запустили збір всеукраїнський для бібліотек Миколаївської області і зібрали близько 4 тисяч книжок. І також ми зараз маємо велике надходження англомовних книжок з Лондона від проєкту Book Aid International, 25 тисяч англомовних книжок, які вже у нас на складі в Києві, і ми вже їх починаємо розвозити. У міській бібліотеці імені Кропивницького літератори провели дві зустрічі – з дітлахами і дорослими читачами. Протягом поїздки Миколаївщиною вони відвідали села Галицинівської та Снігурівської громад. Далі в планах у грудні завітати до Дніпровщини. Катерина Рубташ, Павло Москальов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».